Що чекає коаліція? Пропозиції щодо пенсійної реформи. Чекаємо пропозиції щодо реформи медичної галузі. Чекаємо пропозиції нарешті, як ми будемо відкривати ринок землі. Тому що дуже багато популізму. І бачимо, що деякі окремі політичні сили навіть собі роблять рейтинг на проведенні фейкових референдумів. Далі чекаємо запуску приватизації, нарешті. Це потрібно, треба наповнювати бюджет. Прикро, що попереднє керівництво за два роки не зробили нічого. Ми очікуємо ще дієва реформа ДФС та створення нарешті служби фінансових розслідувань. Це також треба обговорювати. І саме головне, щоб всі ініціативи, щоб всі реформи, вони проходили широке публічне обговорення, щоб ми людям розказували правду, тому що численні популісти в стінах Верховної Ради це просто перекручують так, що люди на місцях не розуміють.